Друзі, вітаю на Обосток. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Сьогодні говоримо на військові теми, на авіаційні. Бо мій гість – це Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби та в минулому офіцер повітряних сил. Рада вітати вас. Слава Україні! Героям слава, вітаю. Пане Анатолію, з вашого дозволу пропоную розпочати з новини, які вас же цитували. Російські дрони стали надто швидкісними, і Україна має підходити інакше до способу їх збиття. Зокрема, має акцентуватись на виробництві власних ЗРК, зенітно-ракетних комплексів. Про що мова? Будь ласка, розповідайте докладно. Ну, давайте почнемо, мабуть, з основної складової протиповітряної оборони. Треба для того, щоб перехопити ціль, треба зрозуміти, де вона знаходиться. І тут є потреба в розгортанні насправді великої кількості засобів класичної радіолокації, там пасивної радіолокації, різноманітних датчиків, які дозволять нам не тільки в режимі реального часу бачити ціль, а ще й передавати координати на засоби ураження в режимі реального часу. Тобто для того, щоб засіб ураження, в свою чергу, міг розраховувати точку перехоплення повітряної цілі. Зараз, до речі, хотів би звернути увагу, United 24 проводить збір на турелі з штучним інтелектом, які обладнані гарматами, які, в принципі, за рахунок одного оператора можуть здійснювати перехоплення повітряної цілі. І тут іде розрахунок за рахунок вже безпосередньо штучного інтелекту. Тому, в принципі, коли ми кажемо про протидію загрози з боку повітряного простору, треба зрозуміти, нам потрібна велика кількість засобів, які детектують ціль, і велика низка заходів, які перехоплюють. І це ми кажемо про розподілений процес перехоплення. Тому що для того, щоб знести на нівець логіку використання шахедів з боку ворога, ми повинні зробити низку систем перехоплення, які просто зроблять його неефективним. А як це можна зробити? Тому що, наприклад, застосування нами мобільно-вогневих груп призвело до того, що ворог почав використовувати більше висоти. Застосування нами засобів радіоелектронної боротьби, пригадаємо ту ж саму Покрову, призвело до того, що ворог почав модернізувати модуль Комета, почав шукати рішення за рахунок, наприклад, там малих комп'ютерів NVIDIA, які імплементуються з камерою і відбувається візуальна навігація, тобто як вилітають деякі крилаті ракети. Тому, в принципі, поетапні дії з нашого боку призводили до деяких модернізацій з боку ворога. Але при цьому треба казати про не просто пошук одного елемента, а комплексне застосування засобів, які призведуть до складних маневрів з боку ворога. Йому буде складно зрозуміти, куди йому рухатися. Саме тому я кажу про дрони-перехоплювачі. Дрони-перехоплювачі на реактивній тязі. Це, звісно, вже майже мала зенітна ракета, але безумовно це засіб, який буде протистояти наймайбутній загрозі з боку ворога. Це збільшення швидкостей або створення режимів ухиляння від перехоплення. Тому що, знов таки, ті формули щодо протидії, тобто ті принципи перехоплення повітряної цілі, вони обмежені, і нам треба їх розширювати не тільки в режимі погоні перехоплювати цілі, а і за іншими системами. Тому тут, в принципі, насправді дуже багато роботи, і я кажу постійно про стратегічне бачення ситуації і імплементація цих засобів, які будуть передбачати вже, наприклад, спроможність відповідати сучасним загрозам. Так само, як і кажемо про дрони-перехоплювачі, в даному випадку це повинна бути модульна система, яка не потребує повної заміни при зміни тактики застосування ворогам, а лише там зміни певних елементів. Тому тут нам треба бути на крок попереду. Ми цілком можемо це зробити, але для цього нам потрібна активна співпраця з нашими західними партнерами, потрібна активна підтримка з боку держави. Ми, до речі, це бачимо, заяву президента щодо напрямку руху в дронах перехоплюючих і інших систем, які ми локалізуємо у власних можливостях. З позитивного взаємодія з Ірісом, взаємодія з НАСом. З НАСом планує випускати на деяких українських технологіях ракети для перехоплення. Тому, в принципі, є позитивно. Але у нас мало часу, тому що, знов таки, ми бачимо заяви з боку Сполучених Штатів щодо зупинки постачання деяких засобів озброєння, а це надважливі ракети АІМ-9, АІМ-7, АІМ-120, які свого часу
були залучені до модернізованих систем протиповітряної оборони старого зразка. Франксам, це Буки, це Оси. Тому тут нам потрібно локалізувати свої спроможності. І поки що я бачу в цьому найбільшого помічника в цьому питанні це європейські країни, які в принципі розуміють, що війна відбувається вже на сході Європи, а не в Україні. Пане Анатолію, якщо ми говоримо про терміни, умовно нам виділяють кошти, наприклад, Німеччина або будь-які інші союзники, які раніше анонсували пакети військової допомоги, нам виділяють кошти, у нас є технології, про які строки йдеться, щоб ми могли почати виробництво цих ЗРК власноруч. Ну, знов таки, я зараз кажу не про повноцінні системи протиповітряної оборони, тому що до повноцінних систем протиповітряної оборони на кшталт там Петріот, Ірісів, Насамсів нам ще поки що далеко, на жаль, тому що певні технології, певні можливості в Україні відсутні. Тому ми повинні використовувати західні технології. У нас досі немає достатньої кількості підприємств, які могли б випускати системи радіолокації і так далі. Тому тут я би зауважив, що в цьому напрямку нам треба 100% покладатися на західних партнерів. Якщо ми кажемо про малі ЗРК, які використовуються у вигляді перероблених автомобілів, наприклад, на які ми імплементуємо там ракети Р-73, поєднуємо можливості завдяки там засобам радіолокації тієї ж самої Ізраїльської Ради, хоча вона є контрбатарейною РЛС, але тим не менш це є одним із елементів. То от такі точкові елементи в нас вже відпрацьовуються, і ми, наприклад, на базі навіть тих наявних РЛС, які є, ми можемо використовувати навіть наші дрони-перехоплювачі. Головна задача – це автоматизація процесів. Тобто ми кажемо, якщо це дрон-перехоплювач, то він працює автоматично і оператор лише надає згоду на знищення повітряного об'єкту або пропонує обрати іншу ціль. Тобто ми кажемо про те, що зменшити кількість операторів, які будуть керувати цими дронами. Або якщо і будуть дрони керовані, то вони повинні бути уніфіковані для того, щоб ми не розподіляли ресурси на низку різноманітних дронів, тобто не було тої помилки, яку ми зробили на лінії боєзіткнення, зробивши зоопарк різноманітних FPV-дронів і інших засобів ураження. Тому тут треба вже підійти більш логічно і правильно, сформувати окремі напрямки, надати певні технічні характеристики компаній, які вже працюють в цьому напрямку, для того, щоб був єдиний протокол обміну інформацією, єдина система і принципи перехоплення. Ця уніфікація навпаки покращить наші можливості. Це не є обмеженням для виробників, це потрібно зрозуміти, що це є рівень нашого виживання, тобто спроможність нас забезпечити якісними рішеннями і дієвими рішеннями. Важливим ефектом є коефіцієнт перехоплення цілі, тобто ми повинні зрозуміти, що дрон є дійсно ефективним, якщо за участю цього дрону перехоплюється 70% повітряних цілей. Так, пане Анатолію, щодо того, що росіяни теж вчаться і змінюють свої потужності і спроможності, як відомо, минулого тижня вони атакували Харків новим дроном, який назвали Черніка, тому що він чорного кольору. Так, власне, що про нього відомо, чим він відрізняється від нам відомих гераней, що в нього є нового, чим він вирізняється? Давайте, мабуть, почнемо з того, що зараз немає сенсу концентрувати свою увагу на назвах дронів. Тому що ворог використовує Привіт 82, Молнія, модернізована Молнія, Молнія 2, Молнія навіть зі штучним інтелектом спроба була там імплементувати NVIDIA. Тут треба зрозуміти, що нам треба в умовах того, що зараз ми маємо, ту кількість виробників, ту кількість і ті скіли, які ми отримали під час бойового зіткнень, ми повинні зрозуміти, що нам вже треба казати про тактику використання. Тактика використання є запорукою розуміння, як ворог буде модернізувати або застосовувати будь-яку зброю. І це дозволить нам шукати протидію. Якщо ми кажемо про малі ударні безпілотники, то вони спрямовані на те, щоб на малій короткій дистанції вибивати по наших позиціях, по наших цивільних. Протидія може бути лише в засобах радіоелектронної боротьби, які унеможливить протокол обміну, тобто
тобто радіоканал між дроном і пілотом, або наприклад, в кинетичному знищенні за рахунок дронів-перехоплювачів, зенітних дронів, зенітних FPV-дронів, або за рахунок там інших засобів кинетичного знищення. Це дуже важливо, треба зрозуміти. І не існує одного рішення, тобто або дрон-перехоплювач, або там ми кажемо про засоб радіоелектронної боротьби. Комплексний підхід до захисту є запорукою успіху виконання задачі, тому що якщо ми не встигаємо відпрацювати засобами радіоелектронної боротьби, то при розумінні точної характеристики цілі ми протидіємо іншими засобами, які у нас є під рукою. Чому кажу під рукою? Тому що певний сектор, який повинен бути насичений різноманітними засобами. Так, це дороговартісне задоволення, так, нам потрібно більше зброї, але це є ефективною протидією. Так, пане Анатолію, щодо тих дронів, які не піддаються РЕП, дрони на оптоволокні. Як відомо, в Україні теж з'явиться такий дрон, Ронні 13. Ось про нього вже з'явилася інформація, принаймні на новинних стрічках, що це буде український ударний дрон на оптоволокні, і вже він має там певний свій досвід. Як ви вважаєте, чому ми трошки так відстаємо, якщо можна так сказати, від ворога, тому що вони дронами на оптоволокні давно нас закидали, і це волокно просто на окремих відтинках фронту висить на деревах павутиною. І чому важливо, щоб у нас теж була така зброя? Почнемо з того, що дрони на оптоволокні, масштабування виробництва дронів на оптоволокні, на мій погляд, це є стратегічною помилкою. Чому? Тому що насправді ми почали міритися з росіянами спроможністю випускати такі дрони, але забули про можливість, наприклад, використання штучного інтелекту в дронах, коли нам не потрібно знов-таки велика кількість операторів, які керують дронами на дротах. А котрий один оператор можна одночасно запустити 20 дронів і використати їх по певним зазначеним раніше цілям. Тому що ефективність, ефективність артилерії за рахунок великої кількості пострілів одночасно. Так само повинно бути і з дронами, тому що запуск дрона – це в середньому 20 хвилин у одного оператора. А тут ми кажемо 20 дронів, які одночасно запускаються, і це є ефективним. Тому, на мій погляд, дрони на оптоволокні повинні бути, тому що є це технологія, яка може бути використана, наприклад, в місцях, де у нас немає розуміння щодо радіообстановки ворожої. Ми не знаємо, що за засоби РЕП працюють, але нам треба виконати певну задачу. І тоді можна казати про якісь використання такої технології. Але це не панацея. Треба рухатися в дрони на штучному інтелекту для того, щоб зменшити кількість операторів. Це головна задача. Зменшення кількості особового складу. Особовий склад використовується як оператори комплексних рішень, застосування комплексних засобів озброєння, коли один оператор може контролювати і розвідувальні, і ударні дрони, і наземні роботизовані комплекси, які контролюють лінію боєзіткнення. Тоді ми кажемо про успіх. Нам не треба намагатися перегнати в чомусь росіян. Нам треба зробити більш якісне технологічне рішення, які будуть відповідати вже військовим вимогам. Тобто, якщо ми кажемо про зв'язок, це криптографічне шифрування. Якщо ми кажемо про засоби, дрони, інші системи озброєння, це екрановані системи, які забезпечують гарантовану протидію навіть там банальним системам радіоелектронної боротьби китайським, які використовує ворог. Тому нам треба уходити в технології. Так, це буде дорожче, але це буде набагато ефективніше. Наша запорука в технологічності рішень, тоді ми зможемо подолати будь-які ворожі загрози. Пане Анатолію, чи є у нас референси, на кого нам дивитись, на кого нам рівнятись, чи нам потрібно будувати це з нуля, з фундаменту, так? Про те, що ми говоримо, автоматизація і запуск кількох дронів з однієї точки одним оператором. У нас є велика кількість інженерів, які пропонують якісне рішення. І більшість знань, і більшість можливостей зараз в Україні. Тому що представники західних держав, які приїжджають до нас там на лінію боєзіткнення, потім повертаються з такими толстенними тетрадками, вручну записаними щодо тактики застосування ворогом неозброєння, стають неефективними буквально через 2 тижні, через місяць. Тому ми постійно знаходимося тут на лінії боєзіткнення і проходимо швидку генерацію і зміну і модифікацію деяких наших видів озброєння. Тому нам це наша запорука успіху, це наш обов'язок зробити те, що зможе бути ефективним в протидії проти таких загроз, які зараз йдуть з боку Російської Федерації.
Так, і пане Анатолій, ще до наших успішних ударів. Ми знаємо, що дрони Служби безпеки України під назвою БОБЕР активно працювали по тимчасово окупованому Криму, і там знищили чимало ворожих цілей. Там і «Панцир», і інші системи ППО були вражені, і РЛС. Ну дуже багато було, такий вражайний був удар по тимчасово окупованому Криму. Як ви бачите, що в них там взагалі з протиповітряною обороною? Чому так багато вони пропускають? Чи це такі у нас дрони потужні, що обходять усе? В чому секрет у нашого успіху, скажімо так? Почнемо з того, що Крим став Чорнобаївкою для протиповітряної оборони російської, тому що насправді на територію Криму, тимчасово окупованої території України, вони активно завозять різноманітні засоби протиповітряної оборони і засоби радіоелектронної боротьби. І ми поетапно це утилізуємо. Це сакральне місце для Російської Федерації. З Криму почалась війна. Я думаю, що в Кримі вона і закінчиться, але треба зауважити, що насправді ворог активно намагається захистити логістику свою, а Крим є доволі такою зручною базою для забезпечення південного напрямку. Тому тут треба зрозуміти, що з нашого боку будуть і далі активні дії по півострову і спроби знищити максимально знищити засоби протиповітряної оборони. Щодо технологій, які ми використали, ми всі побачили можливість в режимі реального часу на великій відстані керувати дронами і змінювати задачі для дронів. Це дуже важливо, тому що жоден російський ударний дрон дальної дії не має таких можливостей. Крилата ракети не мають таких можливостей, тому що Х-101, наприклад, це ракета, яка працює заздалегідь закладеним координатом, на відміну від Томагавка, який може під час вже після випуску змінювати точку призначення. Тому тут ми кажемо про те, що з'явилися ті технології, які до нас, до інженерів, активно звертались служби безпеки, розвідки, інші сили оборони стосовно створення можливості керування на великій відстані. Тобто зараз ми це побачили, тому ми розуміємо, що ця технологія буде розгортатися далі, і це запоруха успішних виконань задач. Так, пане Анатолію, і власне щодо того, що там у ворога Інститут вивчення війни, звісно, там з посиланням на масу звітів, говорить про те, що Росія не справляється з виробництвом бойових літаків через санкції. Мовляв, було закладено чимало модернізаційних програм, які зараз на стопі, і ті, які стосуються там тушок і інших бомбардувальників. Чи дійсно це так? Чи це нам би так хотілося в це вірити? Чи дійсно в них проблеми через санкції, і вони справді не можуть зараз повноцінно відновлювати парк бойових своїх літаків? Найбільша проблема Російської Федерації – це відсутність спроможності забезпечувати свої ліки якісними двигунами. Це насправді болюча проблема для них, і низка спроб створити перспективні двигуни, там ПД-14, ПД-8, якщо ми кажемо про транспортну авіацію, не призвели до бажаного ефекту, тому що, якщо ми кажемо, наприклад, використання цих двигунів для цивільного сектору, то треба зрозуміти, що 1000 годин на ресурс двигуна і потім капітальний ремонт, то, вибачте, 1000 годин – це 40 днів роботи активної літака. Тобто ми розуміємо, що це малоефективний двигун. Далі треба звернути увагу, що ті заводи, які раніше були залучені до авіаційної галузі і входили там в певний концерн, а це і Казанський авіаремонтний, Казанський вертольотний завод, це Комсомольськ-на-Амурі, Новосибірський. Ті, хто основні літаки випускають, Сухого або Туполєва, вони страждають від відсутності кадрового голоду, тому що недостатньо інженерів. Свого часу Казанський авіазавод, який зараз там помпезно розширюється, взагалі після розпаду Радянського Союзу втратив будь-які технології щодо ремонту, модернізації і побудови літаків Ту-160. Зараз вони намагаються це наздогнати, але ж знов таки інженерів нема. Двигуни для літаків стратегічної авіації серія Кузнєцова НК-1232, НК-25 втрачені всі технології, вони не можуть їх зараз модернізують, але в рамках
тих можливостей, які у них є. Тобто вони не покращились, вони залишаються в тому Радянському Союзі, які вони були. Ну і знов таки болюче питання для Російської Федерації. З 2012 року Росія активно почала імплементувати французьку авіоніку в більшість своїх літаків сухого. Зараз, після накладання санкцій, у них з цим проблеми. Тому ми бачимо там низку літаків Су-35, які стоять на Комсомольську на Амурі, які не можуть бути підняті в повітряний простір, тому що відсутня електроніка. Тому ми бачимо, більше того, тут треба зауважити, що збиття російських літаків призвело до того, що навіть Іран починає дивитися вже на китайські винищувачі і вже так не довіряє російським. Тому треба зауважити, насправді в Росії є суттєві проблеми з авіацією, але для того, щоб вони ускладнювалися, нам далі треба утилізувати російські літаки. І тут я би зауважив, що свого часу ми навіть за декілька днів спромогли знищити ту кількість літаків Су-34, які Росія будувала 3 роки. Так, що ж, ми вдячні силам оборони за таку плідну працю і обов'язково бажаємо їм успіхів надалі. Дякуємо за кожен день тут в тилу, за оборону. Дякую вам, пане Анатолію, за цю розмову. Принагідно запрошую в наші наступні ефіри. Пасибі. Глядачам обосток нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір. Ваша активність просуває нас на просторах Ютубу. Будьте з нами.